У Міністерстві культури та інформаційної політики заявили, що колишню арку Дружби народів у Києві можуть демонтувати. Але директорка департаменту охорони культурної спадщини КМДА Марина Соловйова вважає, що це поспішне рішення і знесення арки може бути навіть небезпечним. Про це вона розповіла у коментарі Суспільному. Демонтаж арки може бути небезпечним, бо певні об'єкти цієї пам'ятки утворюють підпірну стіну. Тому, за її словами, демонтаж об'єкта дуже важкий, дорогий і небезпечний. Нагадаємо, у 22-му році Київська міська адміністрація перейменувала колишню арку Дружби народів на арку Свободи українського народу. Тоді ж демонтували фігури росіянина та українця з орденом Дружби народів.